Іван Редкач уже цього року може битися за титул чемпіона світу з боксу. Його ймовірним суперником буде американець Едріан Бронер. На початку місяця українець здобув свою найвизначнішу перемогу на профірензі. Переміг Девона Олександера зі США. Причому зробив це в Америці, до того ж достроковим нокаутом у шостому раунді. Ця перемога відкриває неабиякі перспективи 33-річному українцеві. Уже цьогоріч він має нагоду вийти в рінг проти чемпіона світу. І не просто вийти, а виграти. Нині Редкача тренує легендарний Шейн Мозлі. І саме завдяки його підказкам Іван переміг Олександера на початку місяця. До того ж, для нього це був вдалий дебют у новій ваговій категорії. Я хочу стати чемпіоном світу в 66 кг. Мені по силам той же Шон Поттер. У мене вже є на його стратегія, я його можу виграти. Бой за титул, скоріше всього, це може і наступний бути. Це, не знаю, залежить від моєї команди. Я готов драться, потому что я в этом весе чувствую себя намного свежее, потому что в 61 килограмм я сбросил по 15 килограмм.